У 1967 році в Одесі відбулася так звана парканна виставка, яка була своєрідним протестом художників, зокрема й нонконформістів, проти офіційного радянського мистецтва. Лише 3 години ці твори пробули на паркані оперного театру, але цього вистачило, щоб неофіційне мистецтво почало змінюватися. Роботи представників творчого підпілля відтепер можуть побачити криворіжці. Цей захід організований в партнерстві з Grey Club House. Твори, які представлені на виставці, це приватна колекція Романа Єрмоленка. Це криворізький підприємець, меценат і колекціонер українського мистецтва. Він збирав і викупив велику колекцію одеського мистецтва, яку сьогодні ми представляємо для мешканців Кривого Рогу. В експозиції представлені роботи Валентина Хруща, Євгена Рахманіна, Володимира Стрельнікова, Віктора Павлова, Станіслава Сичова та інших художників. Науковці стверджують, завдяки меценатам вдалося зберегти унікальну колекцію картин. Мистецтво дуже швидко гине. Багато художників, яких ви можете сьогодні побачити на стінах, вони відносяться до так званих аутсайдерів. Я дуже радий, що ця колекція потрапила до добрих рук Романа Єрмоленка. І сподіваюсь, я бачу, що дійсно смак колекціонера тут відчувається. У новобудові, де проходить виставка, багатолюдно. Якщо подивитись на дати, коли ці картини були створені, там різні періоди, є і 20, і 30 років. Тому це іскусство, його треба цінувати, вивчати, і це є історія нашої держави. За словами ідейного натхненника заходу Романа Єрмоленка, багатьох митців, чиї твори у його колекції, він знав особисто. Про інших багато читав. Для нього їхня творчість – приклад справжньої свободи думки. Близькі мені їх якісь там мировоззренчі речі. Тому, ну, Одеса, нонконформізм, це от цей душний Совєтський Союз, ці, знаєте, гладкі свободи Одеси. Безкоштовно відвідати виставку у Кривому Розі можна у вихідні до 14 квітня. Анна Ніколаєнко, Артем Кравченко. Цей день.